Зранку у Києві кавовий бум. Власники кав'ярень на колесах перекрили Хрещатик. Усе почалося із пікету, де 300 підприємців вимагали переглянути політику міської влади, яка оголосила війну незаконним мафам. Власники автокав'ярень нарікають, що вже тиждень їхні автівки міська влада вивозить на штрафмайданчики. Себе називають чесним бізнесом, щоправда, на камеру говорять не всі. Дехто провокує конфлікти. Кажуть, що Хрещатик перекрили спонтанно і стоятимуть на місці, поки у відставку не піде директор департаменту міського благоустрою Дмитро Білоцерковець, який і бореться з незаконними мафами. До акції приєднуються і торгівці демонтованих кіосків. Приїжджають ночі і просто забирають. Забирають з бійцями в зеленій формі камуфляжній. Тобто люди вийшли за свої робочі місця, тому що зараз і так безробіття в Україні. Я лично в ночі з 9 на 10 задержав два евакуатора до приїзду поліції, на которых везли мой автомобиль и автомобиль предпринимателя, которого я не знал бы. Это надо создать условия для того, чтобы у людей была альтернатива. Водночас мер Віталій Кличко заявив, міська влада напрацьовує цивілізовану схему розміщення вуличної торгівлі. Цим займається департамент благоустрою. Основна ідея – кав'ярні мають платити податки, не стояти у так званій червоній зоні біля метро та не перекривати тротуари. Вони не можуть стояти де завгодно, вони не можуть стояти на тротуарах, вони повинні сплачувати гроші в бюджет міста Києва. Ми не закриваємо бізнес. Наше завдання – структуризувати, щоб бізнес працював цивілізовано. Ми розуміємо, що для деяких мав це існування, але ми повинні жити в нормальному місті. Нині ж стало відомо, що пікет поки розійшовся.